Зубний протез – унікальна розробка українських науковців. Собача справа – чому на вулицях більше безпритульних тварин? Чисті духом і тілом християни відзначають водохреща. Ви дивитесь новини. З вами Ольга Бондарчук. Добрий день. Україна наполягає на звільненні не тільки заручників, бойовиків, а й українців, яких незаконно утримують у російських тюрмах. Про це повідомила Ірина Геращенко за підсумками засідання тристоронньої групи у Мінську. Вона також наголосила, що українська сторона запропонувала Росії створити спільний з Червоним Хрестом центр для пошуку зниклих людей на Донбасі. Поки що над цим питанням розмірковують. Крім того, напередодні у Мінську сторони обмінялися списками осіб, яких планують обміняти. Як згодом зазначила українська омбудсмен Валерія Лутковська, Росія висловила зацікавленість у поверненні своїх громадян. Наступна зустріч тристоронньої групи відбудеться 31 січня. На сході минулої доби бойовики двічі влаштували вночі вогневі провокації. Стріляв противник на Луганщині. Біля Щастя і Луганського гатив з великокаліберних кулеметів. На Донеччині було спокійно. Щоправда, там один військовий травмувався під час проведення інженерних робіт. Його доправили до госпіталю, повідомили у штабі АТО. І додали, українські бійці суворо дотримуються режиму припинення вогню. Повернутися до спільного центру з контролю та координації закликали Росію Сполучені Штати. Відмова це зробити означатиме небажання Москви виконувати свої зобов'язання, заявив повірений у справах США при ОБСЄ Гаррі Кам'ян на засіданні постійної ради організації у Відні. Він також закликав Росію відвести своє озброєння від лінії зіткнення на Донбасі. Тимчасово окуповані території залишаються частиною України. Так прокоментував ухвалення закону про реінтеграцію Донбасу президент Петро Порошенко. Законопроект у другому читанні Верховна Рада ухвалила напередодні. За проголосували 280 народних обранців. Документ визначає Росію агресором і окупантом і проголошує окремі райони Донбасу окупованою територією. А метою державної політики щодо суверенітету України називає звільнення тимчасово окупованих земель і встановлення територіальної цілісності. Підтримана моя президентська стратегія звільнення Донбасу, за що я надзвичайно вдячний всім парламентарям. І для мене це також дуже важливо, бо це демонструє, що коли потрібно, наш парламент вміє об'єднатися і, незважаючи на бурхливу критику закону, яка нібито лунала в останні дні з боку опозиційних фракцій, коли питання постало руба, голоси були віддані на підтримку зазначеного законопроекту. У Верховній Раді останній день сьомої сесії. На порядку денному жодних питань, натомість обранці слухали звіти урядовців. Усі деталі дізнаємося від Олени Зоріної, вона працює у парламенті. Олено, що саме цікавило депутатів, ну і хто з урядовців сьогодні був головним спікером? Олю, вітаю. Сьогодні головним спікером стала очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Виступаючи перед депутатами, вона повідомила, що вже зафіксований 8-й випадок смерті від кору. Це дитина, яка не була вакцинована. І найгірша ситуація з захворюваністю у трьох областях – це Івано-Франківська, Тернопільська і Одеська області. За словами Супрун, минулого року на кір перехворіли майже 5 тисяч українців. А от за два тижні поточного року вже цифра сягає майже 1300 осіб. Ну і попри таку статистику, очільниця міністерства запевнила, що епідемії немає, а найбільш обезпечені ті, хто щеплений. Серед таких людей жодного випадку захворювання немає. Ну і щодо вакцин, то за переконанням Уляни Супрун, вони в Україні є. Їх залишилося 500 тисяч на початок 2018 року. І ми у 2018 році два рази будемо мати поставку. Мільйон доз, які приїде в квітні, ще мільйон доз, які має приїхати у жовтні місяці. Є вакцини в наявності. Вони є якісні вакцини з Бельгії. Їх можна отримувати у комунальних закладах. Коли немає у вашому комунальному закладі, то зверніться до районної ради або до обласної ради. Ну і виступ очільниці Міністерства охорони здоров'я депутатів не переконав, критикували очільницю Міністерства всі комунні лінки. Головний меседж, що якось варто виправляти ситуацію і щось робити або запобігти епідемії. Тільки за останні дні десятки
Це тільки перші квіточки, які ми відчуваємо внаслідок провальної політики і щепленням наших дітей. Під час цілого ряду епідемій щеплення заборонені. Тому від того, що зараз ці вакцини поступили, ви їх навіть використати в більшості своїх випадків не зможете. Потрібно посипати голову попелом, виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я. Виправдання – це лише виправдання. Але, ну, подивіться, люди сьогодні страждають. Страждають діти. Здійснився збій навчального процесу для багатьох учнів. Це ненормально. Потрібно якнайшвидший спосіб шукати вихід. Коштів достатньо, наскільки мені відомо, закладено в державному бюджеті України. Але організаційні заходи, вони мають бути здійснені. Запитували в міністрів і про звіт Кабміну. В урядовців відповіли, що він буде, щойно депутати за це проголосують. І про соціальне також питали, зокрема про те, коли ж військові пенсіонери отримують довгоочікуване підвищення пенсії. Міністр соціальної політики запевнив, документ у розробці і як би там не було, перерахують пенсії з 1 січня. Ну і хочу сказати, що робочий день обранців добігає кінця. Вони сьогодні працюють до обіду, жодних законопроєктів не розглядають і закривають сесію буквально за годину. Повернуться під купол вже за 2 тижні. Студія. Ліно, дякуємо тобі за розповідь. Олена Зоріна з подробицями останнього робочого дня 7-ї сесії Верховної Ради. Національний банк України може очолити Яків Смолій. Напередодні його кандидатуру на розгляд Верховної Ради вніс Петро Порошенко. Зараз Смолій виконує обов'язки керівника Нацбанку, оскільки Валерія Гонтарєва у травні подала у відставку і зараз у відпустці. Навчальні заклади на Поліссі залишилися без опалення. Його вимкнули через борги перед місцевим теплосервісом. Комунальне підприємство не змогло закупити паливо. Навчальний процес призупинили, а учнів розпустили на вимушені канікули. Я рада, що не ходжу в школу, бо холодно там. Діана – третьокласниця. На заняття не ходить. У класах занадто холодно. На термометрі 14 градусів. Школу опалюють торфом або дровами. Ось ці дошки під снігом – усе, що є, каже директор. Щоб діти не мерзли, усіх відправили додому. Був складений відповідний акт про недотримання температурного режиму. Потім направлено повідомлення на санстанцію і на управління освіти Дубровицького, Дубровицької райдержадміністрації. Ще холодніше в школі в Дубровиці. Тут учням також зробили вимушені канікули. Середня температура по класу складала 12 градусів. На другий день котельня працювала, але тепла належного не давала. Знову температура була 12 градусів. Загалом у Дубровицькому районі призупинили навчання в 3 школах. Ще 5 працюють за скороченим графіком. Тепла немає через 1,5-мільйонний борг. Місцева влада не розрахувалася з тепловиками, а ті не змогли закупити торф і дрова. Котельні зупинилися. Не платили через те, що в бюджеті на 2017 рік було недостатньо передбачено коштів на розрахунки за теплопостачання. Необхідно було порядка 7 мільйонів гривень, а на 2017 рік було передбачено лише 4 мільйони гривень. Очільник району пообіцяв погасити третину боргу і переказати тепловикам до кінця тижня 550 тисяч гривень. Але ті кажуть, цього замало. Так що це через 15 днів, якщо не буде вирішення питання погашення боргів, це питання постане знову. Витрачати величезні гроші на закупівлю торфу та дров, якими опалюють школи, не обов'язково, вважають місцеві жителі. Достатньо пройтися лісом. Там безліч повалених дерев. Милий янтар, повертали дерева. Попадали дерева, вони в лісі лежать. І не можна їх взяти, щоб топити кочегарку. Треба від когось дозвіл, а від кого дозвіл, то непонятно. Напередодні чиновники відзвітували. Частину боргу тепловикам переказали, тож діти пішли на уроки. Анастасія Старовойт, Марія Андрійчук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Унікальний біонічний протез руки розробили наші науковці із Сум. Завдяки штучному інтелекту апарат може сам навчатися нових рухів. Розробники запевняють, що цієї функції поки що немає навіть у закордонних аналогів. Як працює новинка, бачили наші журналісти. Ідея створити такий протез з'явилася у винахідників через велику кількість поранених у зоні АТО. Він не тільки може просто стискатися і розтискатися, але ще й деякі більш складніші рухи, що можуть окремо кожен із суглобів рухатися.
Та основна відмінність моделі у здатності виконувати не лише вже запрограмовані рухи, а й навчатися нових. Усе завдяки вмонтованому штучному інтелекту. Над цією розробкою науковці працювали близько півроку. Кажуть, уже досягли результатів, на які не здатні закордонні аналоги. Можна протез навчити новим рухам, удосконалити їх, а в той час як закордонні аналоги, вони не адаптуються, вони просто є в своїй базовій комплектації з базовим функціоналом, який не змінюється в процесі експлуатації. Зараз молоді вчені працюють над покращенням зовнішнього вигляду апарату та його технічних характеристик. Зрештою, вдосконалений протез зможе працювати цілий день без підзарядження і коштуватиме значно дешевше закордонних варіантів. Це покращення точності рухів, збільшення класів розпізнавання, ще більше підвищення швидкості перенавчання. Менша батарея буде, вона менше важитиме. Сам кінцевий продукт, мабуть, буде коштувати приблизно около $2000. Імпортний аналог коштує не менше $10000. Щоб новинка якнайшвидше стала доступною тим, хто її потребує, вченим зголосилися допомогти представники громадських організацій людей з інвалідністю. Безумовно, треба консультуватися з людьми, які б це безпосередньо потрібно. Насамперед, для тих, хто має кісткові м'язові якісь порушення, хто отримав поранення навіть в зоні бойових дій, хтось травмувався, чи то дорожня транспортна пригода. Загалом у Сумах направлення на протезування торік отримали більше сотні людей. Утім, щоб завершити роботу над проектом, винахідникам не вистачає коштів, тож активно шукають спонсорів. Поліна Спасенко, Анастасія Горпінченко, Анна Валевська, новини телеканал Інтер. У Києві більше безпритульних тварин. Волонтери підрахували, що за минулий рік бродячих собак у столиці стало в півтора рази більше, ніж у 2016-му. І це при тому, що на безплатну стерилізацію чотирилапих безхатьків місто виділяє майже 5,5 мільйонів гривень на рік. Ольга Клюєва розбиралась у ситуації. Сьогодні ми плануємо провести 7 безплатних операцій. Наталя – ветеринар-волонтер. Вона безплатно стерилізує тварину у притулку під Києвом. На операційному столі одна з собак, яку мешканці хотіли стерилізувати у міській комунальній клініці, втім отримали відмову, тому звернулися до волонтерів. За словами керівника притулку, випадків відмови в безплатній стерилізації від комунальних установ більш ніж достатньо. От, наприклад, Троєщина, буквально навпроти цієї клініки. Дзвонять оттуда жінки, от це роки чи два назад. У нас тут на ринку собака, ми її підкармлюємо, але вона щениться кожен рік, а то й два рази на рік. Ми звернулися в цю клініку, нам сказали, а у вас немає волонтерського удостоверення, ми не простерилізуємо. Спростити формальності процедури стерилізації неможливо, пояснюють у комунальній ветеринарній клініці. Тут побоюються шахрайства. Кажуть, є випадки, коли люди видавали власних тварин за безпритульних, аби отримати право на безплатну стерилізацію, або взагалі привозили тварин з інших міст. Мы выполняем программу именно города Киева. К сожалению, достаточно часто присутствуют ситуации, когда люди не просто не с киевской пропиской, а когда люди привозят собак из области, из других городов и привозят нам на бесплатную стерилизацию. Бюджет не рассчитан на все області. Складається парадоксальна ситуація. Щороку міська влада виділяє дедалі більше коштів на безплатну стерилізацію. Торік цифра сягла вже понад 5 мільйонів гривень, а безпритульних тварин тільки більше. За 5,5 мільйонів можна було вже перестерилізувати все, що рухається в Києві. Стерилізація повинна бути признана соціально значимою операцією і повинна бути доступна. Ця операція є найбільш відроботаною операцією у ветеринарних врачів. Такі безплатні волонтерські операції не можуть компенсувати недоліки комунальних служб. Тож регулювати чисельність тварин у місті стає дедалі складніше. Вже за місяць у чотирилапих розпочнеться шлюбний період. Отже, волонтерів знову чекатимуть під дверима чергові скриньки з кошенятами та цуценятами. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал Інтер. Україна оговтується від снігової атаки. Через негоду без світла залишилося понад 7,5 сотень населених пунктів у 8 областях. І це ще не кінець, попереджають синоптики. Найближчими днями варто бути готовим до снігопадів і істотного похолодання. Чи готові комунальні служби прийняти виклик природи, наші кореспонденти дізнавались. Ось так рятувальники витягували автобус зі снігового замету. Напередодні Черкащину засипало мокрим снігом і поливало дощем. Через завірюхи на деяких трасах державного значення обмежили рух вантажівок. Тимчасово скасували і рейси міжміських автобусів. З Канева до Черкас Андрій діставався понад 6 годин.
Дорога була буквально завалена вирваними деревами. Там бистренько розрізали, не вибирали, проїжджали швидше. Відносно почищено. Можна їхати. Через негоду знеструмили міста та села щонайменше у двох районах області. У самих Черкасах повалені понад півсотні дерев, обірвані щонайменше 40 ліній електропередач. Без струму залишилася і насосна станція, яка подає воду до міста. Дві лінії незалежні по 110 тисяч кВт, в принципі, зупинені, і енергетики чітко не можуть сказати, коли їх відновлять. За Малою Сумщину там випала майже місячна норма опадів. Подекуди снігу 20 сантиметрів завглибшки. Траси обласного значення дорожники чистили, а от у районних ситуація гірша. У Надригайлівському, наприклад, на засніженій дорозі водій пасажирського мікроавтобуса не впорався з кермуванням і влетів у трактор, який саме розчищав дорогу. Семеро пасажирів травмовані. На Одещині снігу намело майже по всій області. Десятки водіїв виклали в соцмережі ось таке відео багатокілометрових заторів на трасі Київ-Одеса. І це попри те, що пасажирським маршрутам та вантажівкам заборонено виїжджати на дороги по всій області. На київській трасі, коли снігопад посилився, спиняли навіть легковики. Там далі аварійна ситуація, приїхати неможливо, і повертаємо всіх обратно. Нині на Одещині без світла лишаються майже 150 населених пунктів. У місті Арциз світла немає зовсім, а в Ізмаїлі – аварія на основній електромережі. Через це вимкнене опалення та гаряча вода. Ліна Зеленська, Андрій Анастасов, Станіслав Кухарчук. Новини, телеканал «Інтер». У Європі зростає кількість жертв негоди. Внаслідок урагану Фредеріка загинули четверо людей в Німеччині, ще троє в Нідерландах, одна людина в Італії, ще одна у Бельгії. Буревій налетів напередодні одразу на кілька країн. В Німеччині та Нідерландах зупинили рух потягів і скасували низку авіарейсів. Там оголосили найвищий рівень небезпеки. У Росії знову напад на школу, цього разу в Башкирії. Дев'ятикласник у масці з сокирою вдерся до навчального закладу у селищі Сосновий Бір біля міста Улан-Удэ. Хлопець кинув пляшку із запальною сумішю в один із кабінетів, де проходив урок. Коли учні почали вибігати з класу, підліток став наносити удари сокирою. Постраждали вчителька і шестеро дітей, двоє з них у тяжкому стані. Дев'ятикласника вже затримали, він також травмований, намагався покінчити з собою. Є інформація, що в нападника були спільники, їх зараз розшукують. Це вже третій напад на школу в Росії за останній тиждень. Парламент Туреччини продовжив надзвичайний стан в країні ще на 3 місяці. Це роблять уже 6-й раз поспіль з липня 2016-го. Надзвичайний стан запровадили після спроби військового перевороту. Туристам рекомендують уникати місць проведення демонстрації і носити з собою паспорт. В Австралії двох підлітків, які тонули в морі, врятували за допомогою дрона. Сталося це випадково. Розробники випробовували новий літальний апарат на узбережжі, коли один із відпочивальників помітив людей, які борсаються у воді. Безпілотник направили туди і скинули з нього спеціальну надувну капсулу. Завдяки їй підліткам вдалося утриматись на воді і дістатися берега. За словами місцевої влади, це перший у світі порятунок людей за допомогою дрона. Фестиваль зимових вогнів стартував у Лондоні. Центр британської столиці поринув у віртуальний світ. Трикутні тунелі, музичні гойдалки і світлові шоу. Усе це справа рук місцевих митців, які вирішили презентувати свої проекти просто неба на радість британцям і гостям Лондона. Різдво та Новий рік позаду, проте британці й далі святкують. У Лондоні стартував мистецький фестиваль «Зимові вогні». Вулиці британської столиці ніби поринули у віртуальний світ. Лазерні шоу, 3D-інсталяції на будівлях і цілі тунелі зі світлових декорацій. Ми перетворили середмістя Лондона на справжню галерею, встановили 58 інсталяцій, створених художниками. Вони чудово прикрашають вулиці і водночас не заважають руху людей. Перейти вулицю через трикутний тунель і покататися на музичних гойдалках. Британці та гості міста можуть досхочу й задарма насолодитися такими світловими атракціонами під час прогулянок центром столиці. Ця інсталяція має назву «Імпульс». Вона засвічується і починає грати тоді, коли на ній гойдаються. Це так мило споглядати, як люди, незважаючи ні на що, поринають у дитинство, сідають і залюбки катаються.
Світлові інсталяції охоплюють усе навкруги. На відомому готелі «Кафе Роял» сніжить годинник. Дерева прикрашені гігантськими метеликами. А митці охоче розважають танцями з неоновими парасольками. Ми представили свою роботу саме на площі Пікаділі. Адже тут зазвичай буває багато народу. Її назва – подорож. Вона про плинність, швидкість і все, що стосується руху та людських емоцій під час мандрів. Поринути в яскравий світ інсталяцій в центрі Лондона всі охочі можуть до цієї неділі. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Берліні на тижні моди презентували колекцію одягу з натуральних матеріалів. Подіум облаштували символічно на непрацюючій електростанції. Моделі демонстрували вбрання з грибів, органічної бавовни і перероблених корків. Мета дизайнерів – привернути увагу до проблем довкілля і довести, що одяг можна робити з органічних і недорогих матеріалів. У Туреччині дістали літак, який майже тиждень провисів у прірві над морем. Тягнули «Боїнг» двома кранами. Нагадаю, пригода сталася в неділю у місті Трабзон. «Боїнг» 737 приземлився в аеропорту, але раптом почав з'їжджати за межі злітно-посадкової смуги на схил і застряг на висоті 25 метрів над морем. На борту було 162 пасажири, усі лишилися неушкодженими. За попередньою інформацією, в літака відмовив один із двигунів. Папа Римський обвінчав бортпровідника і стюардесу просто в повітрі. Під час латиноамериканського турне понтифіка пара попросила в нього благословення на борту літака. Паула і Карлос розповіли Франциску, що дуже хотіли повінчатися раніше. Але їхню церкву у Чилі 8 років тому зруйнував землетрус. Дотепер храм так і не відбудували. Папа Римський настільки розчулився, що вирішив провести церемонію в літаку. А в Чилі папа Римський допоміг жінці-поліцейському, яка впала з коня. Це сталося у місті Ікіке. Тварина чогось перелякалася і скинула жінку з сідла. Франциск зупинив свій папамобіль, вийшов з машини і кілька хвилин чекав разом із постраждалою на карету швидкої допомоги. Нагадаю, понтифік цими днями відвідує країни Латинської Америки. Його маршрут пролягає через кілька міст Чилі та Перу. Франциск прагне відновити довіру до католицької церкви після низки гучних скандалів із звинуваченням педофілії на адресу місцевих священників. Сьогодні християни Східного обряду відзначають третє і завершальне свято різдвяного циклу водохреща або Йордан. Приготування до водохреща починається з вечора. На водоймах вирізають ополонки у формі хреста, а господині готують пісну кутю. Вважається, що вода цього дня набуває цілющої сили. У столиці для зручного і безпечного занурення облаштували 14 майданчиків. На кожному працюють рятувальники і медики. Більшість любителів зимового купання з досвідом, аби зануритися, приїжджають цілими родинами. Круто, дуже сподобалося, чесно кажучи, ніколи не пропускаємо, кожен рік приїжджаємо. Супер, просто супер. Я просто перший раз, це, звісно, складно, але вот, я всім советую. Вообще, а супер. Як змусити взагалі себе зайти у воду вперше? Головне не думати об этом, от просто нужно йти і все, і ныряти. Тисячі прочан з усього світу прибули на річку Йордан. Саме там, за Біблією, Ісус прийняв хрещення. Це свято ще називають Богоявленням. Як каже Євангеліє, сам Господь з небес промовив до Ісуса, і на нього зійшов Святий Дух у вигляді голуба. Прочани традиційно на Йордані пірнають тричі з головою у воду. Українська тенісистка Еліна Світоліна обіграла нашу співвітчизницю Марту Костюк у третьому колі престижного чемпіонату Australian Open, який проходить у Мельбурні. Поєдинок закінчився з рахунком 6-2-6-2 на користь четвертої ракетки світу. В результаті Світоліна вперше в кар'єрі пройшла до четвертого раунду відкритого чемпіонату Австралії. Спортсменка – одна з фавориток турніру. Її суперницю, 15-річну Марту Костюк, називають сенсацією цього чемпіонату. Сама Світоліна теж високо оцінила гру своєї суперниці. Перше в кар'єрі вийти до четвертого кола – це дуже-дуже особливий результат для мене. Шкода, що довелося грати проти українки. Завжди важко грати проти співвітчизниці. Марта – великий боєць. Бореться до кінця, ми могли це побачити сьогодні. Безумовно, її чекає велике майбутнє, і ми не раз почуємо про неї. Ну, а вас, сподіваюся, чекає світлий та радісний день і випуск новин о 17:40. До зустрічі.